Всім привіт! Зараз ми розповімо про наші новинки. Цікаві душові перегородки, душові кабіни під індивідуальний розмір. Можуть бути в прозорому та сірому склі, можуть бути з чорною та нержавіючою фурнітурою. Вони можуть бути як розсувні, так і відкривні. Виготовляється з товщини скла 8 мм. Використовується під такі кабіни тільки нержавіюча фурнітура. Також можна використати спеціальні ручки, які можуть використовуватися у вигляді тримача рушника. Використовуються петлі з нержавіючої сталі. Вони всі є в наявності, всі запчастини ми маємо в наявності. Також можна для кабіни, яка розсувається, також використати нержавіючу фурнітуру або чорну фурнітуру. Тримачі профіля виготовлені з якісної нержавіючої сталі. Внизу, де буде у вас дверка, використовується спеціальний пластиковий поріг, який ставиться на силікон і гарно доповнить ваш дизайн. Зменшить кількість металу, вам допоможе легше у прибиранні такої душової кабіни. За детальною інформацією звертайтесь у Direct.